Моє шанування, пані і панове, ну, чесно кажучи, я вже якось звик з тим, що наша держава, наше суспільство, знаєте, це та історія, де, як то кажуть, квадрат не катають, а кругли носять. От, замість того, щоб якось, ну, спокійно, нормально подивитися на реалії, побачити такими, якими вони є, та і в ній добре діяти нормально в тій реальності, в тій дійсності. І оптимально, і ефективно, це повна придумувати собі і так далі. Тому що, знаєте, це ж завжди захопливіше і цікавіше, знаєте, не так нудно от квадрат не катати, а кругли носити. От і зараз я читаю такі доволі кумедні зауваження, що, мовляв, от якби був генерал Залужний, то не було би такої фігні на фронту, там зі здачею Донбасу і так далі. Ну, і Богу, ну та генерал Залужний, то є щаслива людина. Ну, щаслива людина, ну, з дипломатичним імунітетом, поїде собі в Велику Британію послом, з родиною, з дітьми, нормально собі звідси виїде, звалить і своїми друзями, всі познімані з військового обліку. Та щаслива людина, що лишився просто генералом проваленого контрнаступу і не став генералом повної поразки, і то комусь іншому дістанеться. Ну, я так умовно кажу. Ну, для чого це зараз ліпити? Зрештою, то мінус 17%, то якби при цьому головнокомандувачу попередньому, що було втрачено, і мінус Бахмут, і мінус Маріуполь, величезні, крупні міста, і так далі. Ну, і щось то зараз ніхто згадує. Не до того це все. Насправді, все, що зараз відбувається, і на що люди тяжко реагують, дивлячись на втрати от на мапі Deep State, це все закладене самою неуникною тенденцією і ходою війни військових дій. Ну, закладене ще задовго до там сьогоднішнього дня чи минулого місяця. Ну, я ж кажу, от квадратне катати, кругле носити, це дуже захопливо, знаєте, придумувати собі щось моделювати. Натомість, ну, не про це я хотів сказати в своєму відеоблозі. Знаєте, хто хоче все одразу, той отримує нічого і регулярно. Отак, розумієте, так воно і з перемогою. От, якщо ми не переосмислимо, не розіб'ємо це поняття, тобто успішне завершення цього всього, не успішна війна до скону віків і до останнього клигаючого взагалі українця, який має ще хоч дві руки і дві ноги, а успішне закінчення всього. Це суть і це мета би мала бути. Ну, от якщо ми про це думаємо, якщо ми це не розкладемо на якісь, ну, фрагменти і дистанції, не наситити нормальним, реалістичним, тверезим підходом, ну то перепрошую тоді, вибачте, всіх чекає величезна, глибочезна, навіть не яма, а ямега абсолютно повної нездійсненності. Ну, то, ну, навіщо? На арену виходить генерал-майор Скибіцький. На цьому моменті. Це інтерв'ю генерала, я не знаю, хто такий, я його біографії там не сильно то вивчав. Генерал-майор розвідки, заступник керівника розвідки, виходить з інтерв'ю, яке, чесно кажучи, я ні не те, що на грам, я навіть на міліграм не розумію роздратування нашої бульбашки цим інтерв'ю, де він говорить про те, що на полі бою перемоги не буде, треба перемовини, будуть перемовини змістовні, там багато-багато і про часів я і так далі. Ось не розумію навіть ні на йоту цього всього незадоволення, тому що, пані і панове, уперше з уст високого, ну, розвідка це майже мілітарна та військова сфера, військовика, чутно вперше за 2 роки чіткий, правдоподібний, тверезий, отакий неприглядний аналіз. Ну, звичайно, що то простіше бігати навколо нього і казати ой-ой, ну, але це значить визначитися в тому і визнати, що якби обманулися ми трохи з 2-3 тижнями, ну, то не треба було заманюватися, не треба було зачаровуватися, щоб потім не бути розчарованим. Насправді, от на арену від імені високих посадовців держави виходить дуже неприглядний, але правдивий, не мажорний, але реальний, тверезий, ось,
погляд на війну і на перспективи. І, власне кажучи, тут треба з цим вже треба якось уже примирювати, тому що оцю позицію треба акцептовувати, що, звичайно, в уяві, може, то виглядає не так, але насправді є так, як сказав генерал-майор Скібіський, і тут нічого не зробиш. Бо є така неуникна хода, закладена від війни, закладена ще 23-м роком, абсолютно провальним. І воно от за собою тягне цю тяглість, і все, і ми приходимо в таку ситуацію. Тому я би оце все, якби, докупи звівши, оце інтерв'ю, яке так тригернуло українців, які далі ще витають в якихось таких, знаєте, більш ілюзорних розуміннях війни, ніж реалістично тверезих. Я все ж таки би це резюмував двома пунктами. Перше. Має прийти розуміння, і воно, здається, у влади є, тільки вона боїться це говорити людям, яким штучно завищили, спотворили і просто споганили уявлення про війну, про реалії війни і її перспективи. Просто є боязнь сказати те, що, власне кажучи, сказав це генерал-майор, невідомий мені, але генерал-майор високопоставлений Скібіський. Військової перемоги не буде. На полі бою перемоги не буде. Це не тому, що сказав якийсь генерал-майор, а тому, що так гласить, я про це якось казав вже в одних із своїх попередніх інтерв'ю десь, так гласить практика і теорія так званих довгих воєн. Війни, які тривають більше вже, ніж 2-3 роки, вони апріорі не мають вже переможного кінця ні для кого зі сторін, тому що навіть якщо це і буде перемога, вона вже є піррова. Оскільки довготривалість війн означає масштабність руйнування, тоді вже, перепрошую, ні перемога, не в радість. Ну, тобто, це в будь-якому випадку вже є все понищено, величезні жертви. Чим довша війна, тим менший відсоток і вірогідність власне військового рішення. Довгі війни фактично не перемагаються, вони лише припиняються. І от, власне, дієслово «припиняти» з уст генерал-майора Скібіцького пролунало, як, ну, якби неуникна ось перспектива. Тепер уже все зайшло, і мені здається, суспільство це розуміє. Просто хоче себе щось дрига показати. Хоче щось себе ще покорчити, тому що оце корчення в пафос, воно ж, ну, це ж дуже глибоко зайшло, і воно, ну, воно дуже людей, людям подобається виглядати кращими і показувати все краще, ніж є. Це природньо, на це, власне, і технологія арестовщини і була спрямована. На оцю прикрашення рюшечками і фальбаночками дійсності, яка далеко без рюшечок і без фальбаночок. Власне, це дієслово «припиняти» виходить зараз як такий імператив. Виходить, власне, активним дієсловом. Тому що, мені здається, зараз держава, і це саміт миру тут фігурує в цьому списку, червень місяць, швейцарські Альпи, і контакти через Китай, з Китаєм, західних партнерів, наших союзників. Тут все вписується, власне, в це слово «припиняти». Тому що зараз, коли війна заходить вже в третій рік, і в ще гіршу фазу, зі ще більшими евентуальними наступами ворога, а отже втратами України територіальними, вже дієслово «припиняти», ну, якби для більше навіть для світової спільноти, тому що це інтерв'ю Скібіцького не в українських ЗМІ. Це посил від держави, від розвідки назовні, чи The Economist, чи де то було? Так, здається, The Economist. Британський. Це не всередину країни це сказали. Назовні сказали, що припиняти воєнного рішення війна в стадії довгої не буде. Довгі війни не передбачають військових рішень. Ну, оце, власне, генерал-майор каже туди. Ми всередині, звичайно, тут трошки з того нервуємося, але давайте про це задумаємося по-іншому. Власне кажучи, пора думати, як це припиняти, тому що вічна війна буде безуспішною. Вона може бути вічною і доволі навіть успішною з точки зору втримання редутів.
Але це є, ну от просто, це є така, знаєте, регулярна м'ясорубка, яка буде статично стояти і просто молоти, молоти, молоти. Тобто ККД в тому, ну якби, крім героїчного спротиву опору, звичайно, вже немає. І генерал-майор розвідки це подає на зовнішній світ, розумієте? Тому слово «припиняти», дієслово «припиняти», воно, мені здається, буде зараз, я так прогнозую, от саме в контексті саміту миру в Швейцарії, буде, якби, формулою пошуку рішень на предмет, власне, припиняти. Тут я в телеграмі якось я про це написав, здається, сьогодні вранці. Годжуся з тими військовими, які, ну там їх вже попередруковувало багато центральних сайтів, які, власне, теж розбивають імовірну картинку, розбивають на такі три рівні, на тактичний, оперативний і стратегічний. І якби з точки зору деякої такої притомної частини, власне, військових, які там з 14-го року воюють, ось, якщо так, дуже якби коротко по них пройтися, то воно, мені здається, я так не стверджую, воно десь лягає в розуміння і державних мужів. Проте повторюю, вони є заручником власного абсолютно нереалістичного піару. Ну, тобто вони просто зараз не можуть вийти з образу оцих намальованих собі шат переможців в дійсність, де, власне кажучи, перемога або піррова, тобто вже, вибачте, така гірка, або і неможлива в принципі. Тому ось військовики, які з 14 року на фронті, оці три рівні прописують дуже якби чітко. Якщо так доповнити ними тезу генерала-майора Скібіцького, то воно виглядає так, що десь тактичний рівень зараз найближчий. Це, власне кажучи, зупинити ворога там, де вдасться. От мені здається, вся навіть західна допомога зараз, яка активізувалася після там піврічного просідання і Америки, і наших європейських союзників, ця активізація західної допомоги більше мені виглядає спрямованою на зупинку ворога там, де вдасться. Оце тактичний рівень. Зараз це треба зупинити. Не думати про якісь там кордони 91-го, про розвал Москви, там, не знаю, Росії, про завоювання Китаєм неозорих просторів Сибіру там, і так далі. Це все, нехай собі там буде, воно гарні думки, дуже добре, дуже хороше, то все треба підживлювати, але станом на зараз, тут і зараз, просто зупинити там, де це можливо, там, де вдасться. Оце такий тактичний рівень, тому що щоб перейти на наступний рівень, а наступний рівень – це є відновлення пошкодженої інфраструктури. Бо помісячне знищення інфраструктури, в принципі, заганяє все не те, що вже в тупик, ну просто, це вже, ну нема про що говорити. Відновлення пошкодженої інфраструктури, нарощування резервів, латання всіх підірваних сил. Та й просто, вибачте за дуже прості слова, але вибачте, збереження держави і нації. От зараз тактично, замість того, щоб ну, якось думати про те, щоб зберегти державу і націю, а вже від того відштовхуватись далі, бо це тактичний рівень, це не кінцевий рівень, це першокроково-тактичний. Ну, от таке враження, що от обрано абсолютно протилежний шлях, розумієте? Ризикнути всім і втратити все. Сенс. Тому західна допомога, мені здається, на тактичному рівні от про це і якби йдеться. Зупинка ворога там, де вдасться. І в таких, ну, от в тому тактичному мисленні, не стратегічному, зараз ситуативна заморозка, про що пише вся західна преса, вони інших варіантів не проглядають від слова взагалі. То в нас у Бульбашці можуть вам розказати подоляки про те, що до кінця. Ну ясно, що до кінця, якщо заброньований весь державний апарат, свої діти вивезені за кордон і всі упаковані, нікому нічого не загрожує, ну то можна і до кінця, звичайно. І якби це інше питання. Зараз уже що Захід пише, і Скібіцький говорить на західну аудиторію, без заморозки, в принципі, тактично зараз не, якби, варіантів дуже мало.
Тобто важливо зараз, звичайно, спонукати ворога через активізацію допомоги Заходу, активізувати його, ну, то, якби спонукати його, змусити його теж до цієї тактичної паузи. Тому що відновити, підлатати діри потрібно. І сили свої відновити потрібно. Ну, найперше Україні, тому що у війні за виснаження, безумовно, фору має, безумовно, крупніший ворог. І це не ми. У війні на виснаження фору має Росія, безумовно. Тому що в неї ресурсів більше підлатувати по ходу. А в нас, як ви розумієте, ні. А далі вже вступає ось цей оперативний рівень. Це вже є такий довгостроковий оперативний рівень, який в нас, на думку цих військових, з якими я годжуся, полягає все ж таки в грубо в членстві в ЄС. Якщо брати так скрупульозніше, то просто перетворення оцієї надкушеної країни, підірваної війною, перетворення в функціональну європейську демократію. Без приведення України до норми і до нормативів демократії ця війна є поразковою апріорі. Тому що незалежно від результатів війни на фронті, побудова авторитаризму і тоталітаризму і культу особистості нелегітимного з точки зору ще й Конституції після там, п'ятирічної каденції, це, власне кажучи, є внутрішня поразка, і воно вже ніяк, воно тут уже ніяк, це не, навіть і до фронту немає відношення. Тому перетворення України в оперативному рівні, він є найбільш важливий тут. Від зупинки перейти до перетворення оцієї надкушеної України в функціонально успішну демократію. І це я читав, власне, в аналітичних розвідках саме на західних медіях. Це розглядається як їхнє теж завдання. Це, власне, є оцей оперативний рівень. І там, ну, звичайно, реформи. Так, звичайно, реформи. Звичайно, там відставка всіх мародерів через вибори. Не подобається їм то, але, вибачте на слові, так, доведеться. А як же, що, вічна влада? Що, вічна війна – це вічна влада? А як буде війна 15 років, то що, Зеленський ще 15 років буде? Що, Єрмак посивілий з паличкою буде далі коло нього ходити? Розумієте, як паш. Абсолютно. Відставка. Далі права і свободи. Розблокування країни. Розблокування прав і свобод. Відкриття країни. Перетворення країни, де зупинено наступ. Перетворення країни в успішну європейську демократію – це фактично вже перемога. Перемога інституційна. А вже далі говоримо про стратегічний рівень. Він третій і він описаний як, безумовно, НАТО. Я не бачу зовсім інших варіантів, я не бачу. Тобто, крім НАТО, ну, хай думають, може, інші варіанти, але, умовно кажучи, настання сталого миру, за яким уже повернення суверенних територій виходить на порядок денний. Станом на зараз повернення суверенних територій не розглядається ніким. У військовий спосіб вернути суверенні території, тобто вийти на 91 рік, вважається неможливим. Це говорить вам розвідка українська, устами генерала-майора Скибіцького. Це говорить вам західна преса, яка каже, кордони 91-го року – це ілюзія. Зараз їх досягнути неможливо. Можливо на оперативному і тактичному рівні втримати, ну, але вийти, сорі, це ні. Так, власне, в тому стратегічному рівні, коли буде успішна демократія, коли буде членство в ЄС, коли буде НАТО, якщо не членство, то принаймні, ну, таке партнерство, тоді вже деокупація, повернення втрачених територій буде не військовим шляхом, що дуже важливо, бо знову покласти півмільйона, це називається піррова перемога, або й мільйон. А вже буде тим шляхом, яким була зруйнована Радянська імперія. Тобто доведення до колапсу ворога, для того потрібен консенсус світових лідерів. Він був по темі Союзу. Довели Союз до колапсу, не стало Союзу. Оце, власне кажучи, є стратегічний рівень. Не розраховувати на військове повернення, а розраховувати на оце систематичне колапсування ворога, за яким повернення стане можливим
можливим у невійськовий спосіб. Він може бути підсилений частково військовий, якоюсь швидкою блискавичною інтервенцією. Але це радше буде дією стосовно колаптоїдного ворога. І тут, власне кажучи, цей стратегічний рівень, де військовий шлях не дає перемоги, у військовий шлях перемогти Росію мало, ймовірно, в принципі, то включаються інші варіанти, які з Радянським Союзом пройшли. І по аналогії, власне, це така, ну, можливо, це футуристика, я тут так 50-50, то теж можна ставити під сумнів, підважувати. Але на загал цей стратегічний рівень, тобто настання сталого миру і повернення території не в військовий спосіб, а в спосіб колапсування ворога, це, власне кажучи, ось, ну, достатньо, ну, воно довго тривало, але це достатньо перспективно, як на мене. Але зрештою тут кожному самому робити висновки. Зрештою, що про це говорять люди, бо це питання в людях, очевидно. От якщо брати соціологію, я часто до неї апелюю, станом на зараз перемогою у вигляді кордонів 91-го року вважали би 40% населення. Це є дані Фонду демократичних ініціатив. 40% населення – це не половина навіть. Це менше половини. Тобто менше половини зараз перемогою вважають кордони 21-го року. Ну, а в 22-му році то було, ну, захмарна кількість. Тобто зараз уже менше половини. Це якби найбільша, ну, частка відповідей, але це менше половини населення. Поміж тим 10% там 9 чимось готові зупинити вже і зараз, хоч завтра. Тобто це зараз 10%. При ще більшому протверезінні на підставі ймовірних атак наступу російських загарбників, ця частка може збільшуватись. Тому я якби до чого, в суспільстві все одно визріває, чи ти хочеш, чи не хочеш, чи ти будеш то штучно стримувати, не стримувати, все одно визріває. Оце більш реалістична оцінка, за якою вже якби менше половини населення говорить про кордони 91-го року, як про перемогу, а все більше говорить про, власне кажучи, зупинку. Зупинку зараз. І це вже втримати Україну, це вже є добре. І вже її розбудувати, і вже сильних, посилених плацдармів, полігонів, отої європейської успішної функціональної демократії, уже можна говорити далі про новий рівень протистояння. Війна не закінчується ні перемир'ям, ні за... Це ж екзистенційна війна. Все одно протистояння буде. Але це протистояння краще вести посиленими, підлатаними. Ну, така логіка суспільства і західних аналітиків. Ну, от і саме тому, мені здається, ось, виходячи з формули «вічна війна» дорівнює «вічна влада», а для них, вибачте на слові, «гаряча точка» стала дуже теплим місцем. От «гаряча точка» стала теплим місцем для них. І тому йде така, якби така нездорова, якась така карально-примусова боротьба проти вільного громадянина як такого. Тому що, ну, а нащо вільний громадянин? Ну, а нащо? Нащо він? Владі ж потрібен не вільний громадянин, бо він же ж буде думати, питати, альтернативи шукати. А владі потрібен кріпак. А владі потрібен, перепрошую, безправний, підданий, зачавлений між безвихіддю і відсутністю вибору. А навіщо владі потрібен вільний громадянин, якщо так думатися? Ну, з вільним громадянином не сильно то вийде збудувати те, що будується, авторитарний барак, де, перепрошую, от замість вартових стоять з одного боку страх втратити державу, і це реальний страх, але такий же страх, ось не бовкнути чогось зайвого, такий же страх не попасти, от, тобто не випасти з мейнстріму, от, тобто це абсолютно нездорова північно-корейська, чи російська, чи білоруська реальність, де, знаєш, три рази громадянин думає, перш ніж сказати щиро, ніж те, що треба було би, знаєте. Ну, тобто це навіщо вільні громадяни? У вільних громадян не така форма вух. На ті вуха локшину рамарафону сильно то не почепиш. На вуха вільного громадянина Арестович не присяде зараз 2-3 тижнями. І Буданов на ті вуха не присяде з тим кавою на набережні Ялти вже цього літа.
Тобто вільний громадянин, це якби, ну, він почне говорити не в попад про узурпацію влади, про відповідальність одноосібників, про повернення до прав, про перегляд от безправності і так далі. Вільний громадянин, ну, якби, на що він владі? Вигідніше і простіше навішати на батрака тонну обов'язків, забравши базові права, в тому числі право просто бодай на хвилинку подумати, ну, про щось базове, конституційне в цій країні. Тому, власне кажучи, вільний громадянин, ну, на що? Є струнко, рівняйсь і кроком руш. Під каби, під керовані авіабомби 1500 кілограмів вибухова сила. Ну, тобто, от така більше, такий більше тренд. І тому, власне кажучи, ми заходимо в ситуацію, де, ну, вибачте, знаєте, все більше правди криється і ховається в мовчанні. І це нездорово. Тому, власне кажучи, ось, ну, для мене всі ці події, вони все ж таки говорять про те, що устами генерал-майора Скибіцького, устами західних медій все одно невпинно приходить ситуація до тверезості. Все одно перемагає тверезий погляд. Хтось швидше в нього включиться, зорієнтується, знайде теж ККД ефективність. Хтось пізніше, але цього не уникнути. Оцей перехід на лекала тверезості, власне, із інтерв'ю, зокрема, Скибіцького, воно вже якби дано. І цей тверезий вкид, вкид тверезої оцінки, що того-того не буде, буде так-то-так-то, він якби вже відбувся, і тут уже якби все. Тут уже навіть кинув камінець, і кола самі почали розходитися. Тут уже треба про то все включатися. Бо хто не включиться, хто далі лишиться на ілюзорних наративах, абсолютно штучних, сконструйованих, які не відповідають уже дійсності, ну, то він якби ризикує все ж таки опинитися в тій, як я на початку сказав, глибочезній ямезі нездійсненності, а від того, то якби це є дія проти себе. Тому оцей тренд на тверезість, він якби державою вже задається. Вони вже це роблять, бо вони знають більше, бачать ширше. І вони, якби, мені здається, потрошки будуть готувати суспільство, яке теж би мало, ну, просто якби в це включатися, інакше воно, інакше, звичайно, можна всі пафосні наративи продовжувати, вони будуть далі добре виглядати, вони будуть дуже дзвінко лягати у вуха, в ушні раковини і виходити ними же, але, ну, якби це не буде мати прив'язки до реалії, ті реалії будуть постійно ранити, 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 ранити. Ну, мені здається, оце переключка на режим тверезості зараз уже у владі відбулася оця переключка. І воно теж буде відбуватися вже в суспільстві. Я такими самими, це воно не вже і не зараз, але такими тяглими спостереженнями хотів вами поділитися. Дякую за те, що вислухали мою думку, звірили її зі своєю, народили ще третій погляд, третю візію. Попрошу підписуватись на YouTube-канал, на Telegram-канал. І якщо є у вас така можливість, буду вдячний за пожертву через реквізити в описі до цього відео. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. Всього доброго.